Доброго дня, канал 100 крат зум. Сьогодні вам хочу показати такий доволі цікавий бінокль. Це японський Swift 8x40 Belmont з широким кутом огляду. Ось такі в біноклі окуляри. Цей бінокль є доволі цікавий тим, що в нього доволі специфічна будова самих призм. Тут і юстіровка, і кріплення, два в одному, якби. І ще в біноклі є легенький скол на призмі в правій частині. Зараз все покажу, розкажу. Ліва частина є ціла, я її вже дістав, почистив і змонтував назад. Зараз буду все робити тільки на правій частині. Відкручуємо ось тут три гвинтика. І так, дістаємо призми. Призми у нас складаються, з двох частин, але вони на такій платформі. Кріпляться за допомогою зажимної пластини. І на одній із призм є скол. Зараз я попробую цей скол залити епоксидною смолою. Я в попередньому відео також я показував, як я експериментував з двома призмами. І також я хочу переставити цю призму, щоб вона стояла тут, а нижню наверх. Тому що промені йдуть з вхідної лінзи, попадають спочатку на цю призму, відбиваються, потім попадають на нижню призму і вже далі попадають в окуляр. Одна людина прокоментувала моє відео попереднє, і я так подумав, що можливо вона має рацію, що швидше за все промені отут на цю призму попадають, в це місце, де є скол. Ось бачите, отут збоку. А вже можливо, що на цій призмі вони її зачіпати не будуть. І коли ми будемо дивитися у вхідну лінзу, у велику, ми цей скол будемо бачити, але вже в окулярі, коли ми будемо споглядати на якісь об'єкти, швидше за все, що нам це не буде ніяк заважати. Також подивіться, бачите, що в нас тут далі є в біноклі. Є ось такі пружини. Ці пружини служать і для кріплення платформи з призмами, і для юстіровки. Я не знаю, наскільки це надійно, наскільки ця пружина може витримувати там всякі температурні коливання. Все рівно, десь чуть-чуть, можливо, нам... Тут просто виходить так, що ми ставимо цю платформу на пружини і починаємо затягувати гвинти. І в такому випадку ми маємо спочатку затягнути, так, щоб платформа добре сиділа на своїх місцях посадкових, а далі вже чуть-чуть підтягувати, трішки підтягувати, для того, щоб юстірувати сам бінокль. Також хочу розказати, що цей бінокль складається, він не є суцільно литий, він складається з основної частини бінокля і з циліндрів, які є вкручені. Ось, щоб ви бачили, ось цей циліндр, він є вкручений в основний корпус, але далі тут є обшивка, і виглядає, що бінокль якби суцільно литий. Ні, бінокль, корпус бінокля не є суцільно литий, він складається з одної основної частини і з вкрученого циліндра, в якому вже стоїть лінза. Тому зараз я буду ось це, ці лінзи роз'єднувати, заливати епоксидкою, сушити і переставляти місцями. І так починаємо діставати призму. Тут немає нічого складного. Ось воно від'єднюється. І так само тут. І дістали. Одна призма ціла, а одна має скол. Попробуємо щось зробити з ним. І так, пробуємо. Зразу скажу, що бінокль є мій, тому хочу його відновити. Може комусь вийде продати. Якби це був чужий бінокль, не знаю, чи я би на таке погодився. З дозволу власника, напевно, що. Ось така лампа для нігтів забрав дружини. Ну і все, чекаємо приблизно 15-20 хвилин. І так пройшло приблизно 40 хвилин. Так, щоб вже точно. Під деяким кутом видно епоксидку, під деяким не дуже. Одним словом, якось так вийшло чи не вийшло. Це все вже буде більш краще видно, коли ця призма буде вже в біноклі. Зараз я цю призму монтую на інше місце, для того, щоб якомога ще більше зменшити ефект від сколу. Ну а далі буду вже монтувати оцей блок з двох призм і юстірувати.
І так, на завершальному етапі ремонту бінокля його потрібно ось так зібрати. Після того ми повинні від'юстирувати бінокль. Для того, щоб його від'юстирувати, спочатку потрібно призми добряче закріпити. Тобто я гвинти всі на цій, на правій половині і на лівій, затягнув приблизно однаково, там по 3-4 оберта приблизно. І після того починаю вже юстирувати. Це треба просто дивитися на якийсь об'єкт, бінокль тримати від очей на відстані приблизно 20 см. І кожен з оцих гвинтів пробувати або дотягувати, ну краще дотягувати, щоб ці пружини були ще більш стиснені. І таким чином юстирується. Все, бінокль є взагалі-то вже від'юстирований. Зайняло це доволі мало часу, зручна юстировка. Далі треба просто буде оці окуляри витягнути, надіти кришки і закрутити. Ось такий бінокль получився. Правда, вхідна лінза є з царапинами. Ось це права частина, де був скол на призмі. Ну, бачите, його, ну я не знаю, от тут є ніби чуть-чуть знизу замітно, зараз незамітно. Ну, ось приблизно якось так получився ремонт бінокля. І зараз я буду знімати через праву частину, там де якраз є скол, щоб ви зрозуміли, ну взагалі, ширококутність цього бінокля японського. Ще раз скажу, що тут є кришечка до бінокля, ось написано Японія, якийсь номер. Тобто, якщо бінокль японський, на ньому буде завжди написано Японія. А якщо це а-ля Nikon, а-ля Canon, але ніде нічого не написано, значить це є просто наглий Китай. І такий краєвид, ви вже його, мабуть, не перший раз бачили. Буду знімати бінокль з правої частини, але я бінокль перевернув догори ногами, ну, бо мені так зручніше. Тому, щоб ви розуміли, ось це права частина бінокля. Так, ще раз краєвид і ширококутний, нагадую. Картинка така доволі непогана. Восьмикратне зближення, вхідна лінза 40 мм. Як і на об'єкти, які знаходяться доволі далеко і близько, фокус міняти не потрібно. Це доволі плюс. Бо є деякі біноклі, що тільки трішки там віддаляєш, ну, об'єкт дивишся, який далі знаходиться, вже зразу треба регулювати фокус. Тут в цьому біноклі такого робити не потрібно. Всім дякую за увагу, будь ласка, ставте лайки і, будь ласка, всі, що ви дивитеся, підписуйтесь на мій канал, мені потрібно якомога більше підписників.